Військові структури, державні науково дослідні інститути та університети в Китаї протягом останнього року здійснили закупівлю невеликих партій напівпровідників від NVDA-100 та h 100 які були обмежені для експорту в Китай з боку США. Ройтерс повідомляє, що це вказує на труднощі, з якими стикається Вашингтон, намагаючись повністю обмежити доступ Китаю до передових американських чіпів, необхідних для розвитку штучного інтелекту та високоскладних комп'ютерів для військових потреб. Хоча покупка американських чіпів в Китаї є легальною, продажі здійснюються невідомим китайським постачальниками. Тендерні документи вказують, що десятки китайських компаній здійснили покупку та отримали напівпровідники NVIDIA після ведення обмежень. Зокрема, серед покупців елітні університети та дві організації, на які поширюються експортні обмеження США Харбінський технологічний інститут та університет електронної науки і техніки Китаю. Ці організації стали об'єктом обвинувачень у співпраці з військовими справами та зв'язках з військовим відомством, що суперечить інтересам США. Перший придбав шість чіпів NVDA-100 у травні для навчання моделі ШАЇ. Друга компанія придбала один А-100 у грудні 2022 року. Його призначення не було ідентифіковано.